«Нафтогаз» запропонував бюджетним установам пільгову ціну на газ. Для шкіл, садків і лікарень один кубометр коштуватиме 13 гривень 70 копійок. Утім, це без врахування ПДВ і транспортування. Тож, загалом, тепло для шкіл, дитячих садків і лікарень пропонують у межах 17 гривень. Для більшості бюджетних установ у регіонах опалювальний сезон був під загрозою зриву, адже місцеві бюджети розраховували на значно меншу ціну газу, ніж їм пропонували досі, а тому не уклали договорів на постачання. Про надзвичайну ситуацію днями заявили в Івано-Франківській, Хмельницькій, Закарпатській областях, на Львівщині та Дніпропетровській. Але «Нафтогаз» заявив, у наступні три дні готові та встигнуть укласти договори з бюджетниками і газ надавати за фіксованою та пільговою ціною. Такий договір діятиме до кінця 2022 року усі 15 місяців. «Нафтогаз» буде постачати газ для бюджетних установ за ціною, яка становить 13,7 гривень без ПДВ, без транспортування. Ця ціна, зауважу, є в рази нижчою, ніж поточна спотова ціна. Бюджетних установ в Україні чимало, це тисячі, це понад 7 тисяч бюджетних установ. Укладення таких договорів може зайняти декілька днів.